На сьогоднішній день до проєкту вже долучилось 14 міст в Україні. Миколаїв, ми сподіваємось, буде 15-й. А чому саме зараз? Тому що ініціативна група миколаївців проаналізувала публікації про так звані шкільні побори за останні 2-3 роки. Це була така гучна і резонансна тема, що навіть петиції публікували, розміщали миколаївці на сайті міської ради. Коли ми почали більш детально вивчати реакцію наших городян на ці публікації, ми визначились з тим, що громадяни обурені не самим фактом благодійності або так званих поборів, а фактом непрозорості використання цих коштів. Тобто неможливо було відрізнити, де кошти благодійні, де бюджетні, і батьки учнів не могли зорієнтуватись, куди йдуть кошти і на що вони витрачаються. В чому вражається ось прозорість або непрозорість бюджетів шкіл? Ми розуміємо, що є закон про доступ до публічної інформації, який вимагає викладати також певний перелік даних. Та також є закон про освіту, 30 стаття, яка вимагає там певний перелік даних, який повинна школи викладати на своєму сайті. Вони не можуть стосуватися якраз відкритих даних, але це, наприклад, кошториси. Це, наприклад, запити, які робив директор на фінансування певних потреб. Також там повинна бути та ж мова навчання відповідна. І ці дані, якщо школи користуються нашою системою, то наша система дозволяє якраз школам виконувати ці два закони. Закон про освіту і закон про доступ до публічної інформації. А 50%, і наша система зручна тим, що 50% роботи людини, яка повинна викладати ці дані, вони виконуються автоматично, тому що дані по бюджетним коштам, вони автоматично потрапляють в розрізі кожної окремої школи в нашу систему.